Будь ласка, репліку. 30 секунд. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги. Деякий колега Ярослав Москаленко підняв питання сплати податку за нерухомість. По-перше, хочу сказати, що в результаті тих змін, які проголосували, податком обкладається вся нерухомість, включно із собачими будками, корівниками, свинарниками тощо. Але найважливіше інше. Цей податок був запроваджений в кінці року. Закони зворотньої сили не мають. Сьогодні люди отримують повідомлення з податкової, де їм нараховується податок за весь 15-й рік. Він був запроваджений у кінці 2015 року. Тому я звертаюсь до фіскальної служби розібратися, виконувати вимоги Конституції, і податок за нерухомість може направлятися людям лише за 2016 рік, але не за 2015.